про інформаційну гігієну. Сьогодні у нас буде дуже і цікавий гість, і цікавий вектор, тому що ми сьогодні будемо говорити про історію і про інформаційну гігієну через її призму. Сьогодні до нас завітав Олександр Зінченко, історик, публіцист, телеведучий і автор сценарію чудового документального серіалу. Якщо ви його не дивилися, будь ласка, подивіться. Це серіал Суспільного «Колапс. Як українці зруйнували імперію зла». Цей серіал ще набуває актуальності все більше і більше. І, звісно, Олександр є співзасновником порталу «Історична правда». Ми сьогодні з вами спілкуємося завдяки підтримки Посольства Сполучених Штатів в Україні, завдяки нашим чудовим партнерам Українській бібліотечній асоціації, Едкемпу, платформі «Аналізуй». Ну, а я, як завжди, представляю платформу чи ініціативу «Як не стати овочем». Сьогодні запитання буде задавати традиційно Ірина Славінська. Інколи вона задає в нас запитання віртуально, а сьогодні ми будемо бачити її вживу. Вона є виконавчою продюсеркою Радіо Культура, письменницею, ось і, звісно, чудовою інтерв'юєркою. Я зараз буду зникати, і перед тим, як зникну, скажу, що ви можете і маєте унікальну можливість, пане Олександре, поставити запитання, тому, будь ласка, на всіх платформах, на яких ви нас зараз бачите, ставте свої запитання, і десь через півгодини, як Ірина задасть всі запитання, я, власне, їх вам поставлю. Все, чудової розмови, зникаю і передаю Ірині і Олександру слово. Дякую дуже. Дуже величезна радість бути сьогодні тут із вами, і особливо рада поговорити сьогодні з Олександром Зінченком. Без зайвих вступів скажу, що історію, на жаль, сьогодні російські окупанти часто використовують як зброю у війні проти України. І ми поговоримо, зокрема, про те, як історія може бути з одного боку інструментом атаки за допомогою дезінформації, але також поговоримо про історію як зброю, яка може допомогти нам оборонятися від ворожих атак і від дезінформації. Але почну зі свого улюбленого запитання. Я думаю, що ті, хто регулярно дивляться ці зустрічі, вже мали до нього звикнути. Це запитання про перший особистий спогад, про першу зустріч з неправдою чи дезінформацією в засобах масової інформації чи в публічному просторі. Олександр, в тебе є такий власний спогад? Ой, до таких спогадів дуже багато, насправді. Якийсь час тому і це, між іншим, така доволі цікава історія, вона може бути певним кейс-стаді, тобто таким прикладом для того, щоб її розібрати, дослідити, подивитися, як все це працює. Кілька років тому, я думаю, що це був десь навіть до 2014 року, до початку війни з Росією, був такий епізод, що всі про те, що далі цитата: естетична комісія Швейцарського фінансового банку провела конкурс і встановила, що українська валюта є найкрасивішою в світі. І я зрозумів таке, що, як казав Леонід Данилович, це ж вже було. Тобто я це читав десь. І я поліз в Google, думаю, я ж десь бачив цю новину вже колись. А, як то кажуть, прикол полягає в тому, що ця новина розійшлася всіми мислимими і немислимими ресурсами. Телеканал «Інтер», служба новин, П'ятий канал, тобто незалежно від, так би мовити, світоглядних орієнтацій, орієнтирів. Там різні агенції і просто ця новина пішла просто по всіх мислимих каналах. Я, чесно кажучи, це, якщо розбирати це як такий кейс-стаді, ще питання, що тут не так в цій новині естетична комісія Швейцарського фінансового банку провела цей конкурс? Ірина, є якась перша ідея того, що тут не так? Щонайменше мені це дуже нагадує те, що, до речі, в моєму шкільному підручнику писали про другу за малозвучністю українську мову. Я думаю, ти теж міг впізнати цей референс. Та-та-та. Але попри те, що в мене просто спрацювала пам'ять, тобто я пам'ятав, що я колись таке читав, то якщо просто розбирати це як кейс-стаді, то перше питання: а що є джерелом цієї новини? Тобто, що це за швейцарський фінансовий банк, швейцарський міжнародний фінансовий банк, який проводить якісь конкурси, причому в нього є естетична комісія? Тобто я так на всяк випадок нагадую, що банк – це про фінанси, а не про естетику. Це не музей, це не арт-галерея або щось таке.
Тобто, іншими словами, тобто в мене було перше питання: от, а чи взагалі існує якийсь цей міжнародний фінансовий швейцарський банк? З'ясувалося, що такого банку фізично не існує. Тобто, жодний з тих засобів, які поширили цю інформацію, просто навіть не перевірили джерело. Я почав намагатися зрозуміти все ж таки, що було джерелом. Я докопався. Це джерело команда КВН Криворозького якогось там університету, яку ми сьогодні знаємо як 95-й квартал, які, працюючи над гумористичним проєктом якимсь там, вони придумували такі фейкові, але прикольні новини. І це було в 2009 році. І оце от було дві ітерації. Раз ця новина пройшла через всі мислимі і немислимі ситуації, канали, і потім другий раз. Вже там через 5 років після того, там, здається, в 2013 чи 2012 роках. Тобто, іншими словами, я почав писати керівникам тих чи інших засобів масової інформації і кидати їм лінк про оцю всю історію. Вони були, м'яко кажучи, одна з головних редакторок сказала, що вона зараз звільнить просто натяк цього журналіста, який опублікував цю новину. Ну, про те, як працюють навички історичного аналізу, джерелознавчого аналізу, можна так сказати, в сучасних умовах. Таких випадків було дуже багато. Наприклад, знов-таки можна згадувати там та ж сама ситуація з російською пропагандою навколо MH17. Так, ну до речі, ця моя паралель з нібито другою за малозвучністю українською мовою, вона ж теж не випадкова, оскільки цього конкурсу так само ніколи не існувало, і ніхто ніколи не міряв мови за малозвучністю. І це, напевно, один з найбільш широко поширених фейків, тому що його можна знайти, напевно, чи не в кожному українському підручнику з української мови і літератури. І це, до речі, ще одна історія про те, як важливо перевіряти джерела. І навіть якщо книжка пише підручник, ми не знаємо, звідки точно людина, яка писала цей підручник, взяла той чи інший факт. Тому ми переходимо до, напевно, центральної теми нашої розмови, яку ми будемо крутити з різних боків, але почну з такого загальнішого запитання. Це тема історії та пам'яті і того, як історії та пам'яті можуть загрожувати фейки. Але перш за все, чи їм загрожують фейки? Здавалося б, історія – це те, що точно було, закарбоване в минулому. Які ж тут можуть бути дезінформаційні штучки? А дуже просто. Знов-таки можна наводити приклади того всього, що, наприклад, Путін розповідав і розповідає про історію. Тобто, ось коли влітку минулого року він розродився цим історичним псевдоісторичним есеєм про один народ, то професор Єльського університету Тімоті Снайдер дуже іронічно по цих спробах товариша Путіна в якості історика пройшовся. Він каже, ну, розумієте, історик почувається читаючи цей есей Путіна, як біолог на бійні. Тобто він впізнає ніби якісь знайомі йому елементи. Тобто оце хвіст, оце грива, оце копита, оце ноги, оце щось там іще, да, з яких частин якогось організму. Проблема тільки в тому, що з цих шматків от єдиний якийсь біологічний вид не складається. Тобто це якийсь кадавр, це щось, якийсь історичний Франкенштейн. І ось те, що Путін написав, це історичний Франкенштейн. Тобто людина, яка намагається поєднати в непоєднувані якісь елементи різних організмів, реалії змішати з міфами, з фальшивими фактами, чи з фальшованими фактами, чи просто з елементарною брехнею. І, в принципі, ну, знов-таки, його цьому вчили. Тобто школа КГБ – це школа КГБ, зрештою. І ось, знов-таки, свого часу я зіткався з подобними процесами. От в мене, знов-таки, є книжечка «Година папуги», я її написав більше 10 років тому, це українська сторінки Катині, прикладів, от як історія Катинського розстрілу. От просто іще одна книжка, до якої я був причетний вже як упорядник, це
«Війна і міф. Невідома Друга світова». Тут близько розібрали з колегами-істориками різноманітних міфів. І ось просто один приклад, як це працювало. Да? Тобто 50 років СРСР не визнавав, що Катинський розстріл зробив саме Радянський Союз, НКВД в 1940 році. І польські військовополонені, вони були розстріляні в кількох місцях, в Катині, в Медном під тодішнім містом Калінін, Твер, під Харковом в П'ятихатках, і в під Київській Биківні, і ще в кількох місцях, в кількох в'язницях. І от 50 років СРСР, але був один епізод, коли ця історія випадково вийшла на яв. В 69-му році кілька школярів в Харківському передмісті, в П'ятихатках, випадково розкопали ці в яких були заховані жертви Катинського розстрілу. Це були ув'язнені Старобільського табору військовополонених, яких невеличкими партіями по кількадесят чи по пару сот осіб перевозили в Харківське управління НКВД, і в результаті потім ховали отам в П'ятихатках. І ось можна собі уявити, значить, починаються шкільні канікули, з'являються ці хлопчики, начитались вони про піратів Стівенсона і вирішили пошукати скарбів. Тобто от побачили там якісь кістки вимиті дощем або що. І от 7 червня 69-го року на стіл, на півсекундочку, Петра Шелеста, головного комуніста України, лягає доповідна від шефа КГБ, ну, МГБ на той момент, секретно, тільки особисто. У КГБ по Харківській області 2 червня 1969 року був отриманий сигнал про те, що у лісі біля села П'ятихатки, не віддалені приблизно 100 метрів від шосе Харків-Білгород, на площі радіусом приблизно, ну і там знов-таки всі ці подробиці описуються, знайдені, значить, здійсненими заходами були встановлені учні 5-6 класів, що мешкають у селищі П'ятихатки, які брали участь у розкопках могили, знайшли там обручку з ініціалами АК і датою там, дата 29.06.24 року, золоті коронки зубів, і там багато якихось таких цікавих речей. Встановлено, що у зазначеному місці у 1940 році у НКВС по Харківській області була похована значна кількість, кілька тисяч розстріляних офіцерів і генералів буржуазної Польщі, залишки яких і були знайдені дітьми за випадкових обставин. Тобто КГБ просто чітко пише, що чорним по білому, це документ КГБ. Оце от ми розстріляли в 40-му році поляків. Але потім додається наступне. А що треба зробити? От, значить, треба зробити такий план заходів, як вони це називали. Вважаємо за доцільне роз'яснити навколишнього населення, що в період окупації німцями Харкова каральні органи Німеччини у зазначеному місці провадили поховання без почестей розстріляних за дезертирство та інші злочини солдат та офіцерів німецької та союзних із ним армій. Тобто, що ми бачимо? Ми бачимо, що це один документ. Ти просто перегортаєш сторінки і ти бачиш, як працювало КГБ. Тобто, з одного боку, вони чітко знали, що відбувалося насправді. І ми чітко можемо зафіксувати всі основні факти, які там відбувалися. Розстріляні були польські військовополонені в 40-му році НКВД. Що необхідно було поширити? Що німці розстрілювали, перепрошую, Харків був окупований німцями в жовтні 41-го року. Тобто це не раніше, ніж жовтень 41-го року. Вже перша неправда. Да? Тобто, якщо беремо наступне питання, от коли поляки були союзними з німцями армією? Та ніколи. Коли йдеться про другу від Червоної армії Радянського Союзу. Бо весь перший період від 1 серпня 1939 року до знов-таки до 22 червня 41-го року, весь цей час Червона армія була союзною армією Вермахта до тих пір, поки вони самі почали між собою не воювати. Тобто це те, що от класично називається приклад, коли
фальшування відбувається за рахунок змішання різної правдивої і неправдивої інформації, брехливої інформації, але найголовніший приклад тут про це Барбара Шацька, дуже відома соціолог культури свого часу, дуже дотепно написала. Найголовніше – це звинувачення ворогів у тому, що ти зробив сам. І от це те, що ми можемо сьогодні спостерігати, коли ми бачимо всі ці звинувачення з боку Путіна про те, що от українці тут суцільні нацисти, то я страшенно перепрошую, ну це от якраз той самий випадок, коли звинувачення ворогів у своїх, перепрошую, гріхах. Тобто таких прикладів можна знайти дуже багато, і ось таки ціла книжка таких ми зробили прикладів. Ми просто брали і деконструювали ті міфи, які функціонують в суспільній свідомості навколо Другої світової війни. Радянські міфи і російські міфи сучасні про Другу світову війну, і там є, між іншими, кілька українських міфів про Другу світову війну. Тобто незалежно від того, чиї ці міфи, вони є однаково викривленим баченням минулого. Ну і от ми намагаємося в міру своїх скромних сил якось боротися з цим викривленим баченням. Не знаю, чи я відповів на питання. Я думаю, що ці приклади, вони правлять за найліпшу відповідь на це запитання, до того ж їх дуже легко приміряти на свій щоденний спосіб і трип споживання медіа. Так, якщо ми стежимо за порядком денними, якимись мінімальними новинами із-за перебріка, як це називають, ми легко можемо помітити, що російські окупанти справді одержимі темою Другої світової війни та часто використовують її в продукуванні того словника, того вокабуляру, яким вони говорять про цю нинішню війну проти України, як і загалом теперішні воєнні злочини з ознаками геноциду з боку російської армії можуть нам нагадати всі ті непокарані злочини комуністичного режиму проти України, які трапилися протягом ХХ століття. І тепер, на жаль, продовжується в 21 столітті. До речі, перш ніж я поставлю своє наступне запитання, я нагадаю, що ви, по-перше, можете ставити свої запитання в чаті. Я вже бачу, що з'являються перші запитання, і після 16:30 Оксана Мороз їх поставить для того, щоб ми могли про них поговорити і дати на них відповіді. І також нагадаю, що ми маємо змогу в цій нашій розмові самим собі нагадувати, що у нас теж є інструменти для того, щоб перевіряти правдивість інформації. І якщо ви не дуже добре ними володієте або ще дещо розгублено так читаєте новини і намагаєтеся зрозуміти, правда це чи ні, то можемо всіх скерувати на доступний безкоштовний, до речі, курс на платформі Prometheus, який присвячений темі інформаційної гігієни під час війни. Це курс, який створила Оксана Мороз, яку ми сьогодні на початку зустрічі бачили. А далі продовжуємо розмову з істориком Олександром Зінченком. Нагадаю, що ми говоримо про історію та дезінформацію, про те, як історія може ставати зброєю, яку на нас і проти нас направляють росіяни. І, напевно, я попрошу навести декілька прикладів якихось поширених фейків, які росіяни особливо часто продукують, апелюючи до української історії. От один ти вже назвав, ось ця одержимість нацистами, яких російські окупанти всюди бачать, в усіх, крім себе самих. А які ще фейки про українську історію можемо зустріти з боку російської пропаганди? Ну, я от просто відразу теж одним оком поглядаю на ті питання, які в нас з'являються в стрічці новин, не в стрічці новин, тільки в стрічці запитань. І я ось бачу знов-таки, що подібне дуже питання, тобто просять навести 2-3 історичних міфи, які за часів незалежності були зруйновані, і на них вже не ведеться широкий загал. Вони дуже подібні от з тим, що ти говориш, то я, може, спочатку почну з цього, а потім продовжу з того боку. Значить, вочевидь, якщо говорити про міфи, які ми знов-таки намагалися якось проаналізувати, то, вочевидь, в Україні вже точно не ведуться, наприклад, про той міф, про який я от найбільше вже говорив, про міф про Катинський розстріл, який нібито зробили, знов-таки, нацисти в версії радянської історичної міфотворчості. Тобто в Україні, мені видається, вже є чітке усвідомлення, що от це міф, що правда була іншою, що це знов-таки зробили НКВД, що це було зроблено в 40-му році. І, тобто, тут це один з таких прикладів. Другий приклад, це, я б сказав, от, наприклад, те, що стосується
самого міфу, який звучить міф Великої Вітчизняної війни. Тобто сам термін Велика Вітчизняна війна і оці хронологічні межі з 22 червня 41-го року, це ж, власне, і був спосіб звинуватити ворогів у агресивних планах. Тобто, так, звичайно, Німеччина по відношенню до Радянського Союзу здійснила акт агресії. Тільки, знов-таки, не треба забувати, що, по суті, використання майже виключно цього терміну Велика Вітчизняна війна – це такий собі фіговий листочок для того, щоб прикрити факт спільної агресії по відношенню до інших незалежних держав міжвоєнного періоду, по відношенню до тієї ж Польщі, по відношенню до тієї ж Румунії, по відношенню до тієї ж Фінляндії, по відношенню до тих самих Балтійських країн. Тобто, іншими словами, і те, що називалося там Фінська війна, ну, це були агресивні дії Радянського Союзу, це частина Другої світової війни. Знов-таки, те, що стосується наслідків пакту Молотова-Ріббентропа, або дехто каже пакт Гітлера-Сталіна, це теж частина Другої світової війни. Але ж після нападу Німеччини якось стало незручно говорити, що ми, виявляється, Радянський Союз, були союзниками Третього Рейху. Так? І тому знов-таки намагалися для того, щоб відірвати навіть термінологічно такі речі, починали знов-таки використовувати просто навіть елементарно іншу лексику. І ось я би сказав би так, що коли йдеться про російську вже складову, тобто от я вже назвав 2-3 історичних міфи, які в Україні деконструйовані і які вже в суспільній свідомості функціонують як саме міфи, тобто є розуміння, що це викривлена інформація, що це неправдива інформація. То, от, наприклад, в Російській Федерації ми бачимо деякі протилежні речі. Тобто ми знов-таки можемо згадувати про те, що там міф про 28 панфілівців, да, тобто це взагалі повністю вигадка, тобто абсолютно вигадана історія від самого початку до кінця. В Російській Федерації, коли знов-таки один з архівістів, власне, директор одного з архівів сказав, що так, це дійсно була пропагандистська витівка і що історичних фактів під цією історією немає, його просто звільнили з цієї посади. Тобто, іншими словами, ось в Російській Федерації продовжується отака некритична глорифікація якихось епізодів, які мали виключно пропагандистський характер з радянських часів і продовжують такими залишатися зараз. Наприклад, коли йдеться, знов-таки для мене дуже важливим цей момент, ставлення в Україні і в Росії до фігури Сталіна. Тобто в Російській Федерації Сталін – це найбільш популярний персонаж історії серед всіх, які тільки можна собі уявити. В українців це найменш популярний. Тобто це найбільш такий, який найбільш негативно оцінюється, якщо говорити про різних історичних персонажів. Тобто от ця різниця, вона якраз визначає ставлення, вона визначає, по суті, оцю світоглядну прірву між нами і ними. Тобто між нами і ними світоглядна прірва. Ми далеко вперед зайшли в цих деконструкціях історичних міфів, на яких намагається далі паразитувати російська держава. Ну і ось ми доходимо до запитання, яке дуже-дуже важливе в цій розмові. Це розмова про інструмент, які можуть нам допомогти боротися з історичною дезінформацією, з використанням історії як зброї. І я думаю, що ти, як автор дуже успішного і популярного фільму «Колапс», який присвячений руйнуванню СРСР і ролі українців та України по цьому процесі, і загалом автор інших важливих проєктів, які пов'язані з історією, з розвінчанням міфів, можеш абсолютно авторитетно про це поміркувати. Отже, як можна допомогти долати фейки про історію? Тут велкам говорити і про роботу, і ефективність книжок, кіно, можливо, і точно про роботу медіа. Що би ти порадив для успішної боротьби з історичною дезінформацією?
Ну, знов-таки, звідкиля береться дезінформація, звідкиля взагалі, от як себе налаштувати для того, щоб не сприймати дезінформацію. Справа в тому, що це приблизно подібний спосіб працює, як наше сприйняття, наприклад, фальшивих нот. Тобто ми ж, наприклад, коли слухаємо музику, ми чуємо, що хтось сфальшивив. Тобто, чи зіграв не ту ноту, чи якось її неправильно взяв. Так? От звідкиля це береться? З досвіду нашого, правильно? Тобто ми, коли намагаємося вивчати, вчитися, розвиватися, так би мовити, розвивати свою культуру особисту, ми слухаємо там багато хорошої музики, бажано в хорошому виконанні. І в такий спосіб формуємо свій смак, свою культуру і своє сприйняття. От ми розуміємо, що оця нота звучить чисто. А оця, от коли ми чуємо фальшиву ноту, то ми чуємо, що ця нота звучить фальшиво. Це абсолютно так само працює, коли йдеться про історичні факти, коли йдеться про сприйняття тих міфів чи тієї дезінформації, яка дуже часто звучить в, скажімо так, в інформаційному просторі, який нас оточує. Тобто, в який спосіб ми можемо брати правильну чисту ноту, відрізняти від фальшивих нот? От що багато читати, тобто розвивати свій цей досвід. Тобто для того, щоб самому навчитися аналізувати процеси, для цього необхідно знов-таки от перелопатити значну кількість якоїсь такої важливої інформації, якихось таких моделей, які можна було б, на яких можна було виховуватися. Історія для цього чудово не дається. Бо, знов-таки, ключова задача історичних книжок – це показати, власне, моделі того, як відбувалися ті чи інші суспільні процеси в той чи інший час. І, наприклад, ми, читаючи книжки, ми дуже часто бачимо приклади того, як намагалися маніпулювати суспільством в той чи інший період. І от, власне, наприклад, я можу навести приклад іншої книжки, та, тобто Сергій Плохій по червоному сліду, Мюнхенське убивство, коли Богдан Сташинський, агент КГБ, МГБ на той момент ще, вбиває Степану Бандеру. І ось він розбирає не тільки цю історію з перспективи, що відбувалося там з тим самим Сташинським, як він дійшов до такого життя, але він також вивчає, от які активні заходи намагалися здійснювати радянська пропаганда і контрпропаганда для того, щоб перекрити оцей інформаційний бум, який створився після цього вбивства. Це дуже хороший приклад, це дуже важливий приклад, оскільки коли ти читаєш відповідні розділи книжки Плохія, ти просто впізнаєш реальність, яка нас оточувала в 2014 році, після російські пропагандисти заявили, що це не ми, тобто MH17 – це не наша робота. І далі там починається мільйон різних версій про те, хто це зробив, чи це зробив український БУК, чи український винищувач, знов-таки приплітаються якісь іспанські диспетчери і так далі, так далі, так далі. Тобто вони починають плодити якусь величезну кількість версій, які, вочевидь, між собою суперечать, тобто вони взаємовиключними є. Абсолютно такі методи використовували за часів вбивства Бандери, коли Сташинський, зрештою, потім сам сказав, що це він вбив, що це рука Кремля, що це робота його як агента МГБ. І ось в цій ситуації ти просто розумієш, коли ти прочитав вже, як працювала ця пропаганда, як ці методички працювали тоді, то ти просто бачиш, ти розумієш, як ці методички працюють сьогодні. Тобто в Кремлі мало що змінилося. Вони взяли старі ці методички, обтрусили з них якусь пилюку і продовжують використовувати, просто використовують замість цього не прес-конференції і своїх інших якихось агентів, а використовують, наприклад, соціальні мережі, Russia Today, Спутник, якусь іншу подібну ахінею. Тобто сучасні движки поширення дезінформації і пропаганди. Тобто в такий спосіб так от це функціонує.
Підхоплю, задам векторне запитання про суть. Якщо накладати на ось ці інструменти, про які ви говорили, суть, про які міфи потрібно зараз говорити українцям? Тому що зараз дуже багато з'являється різних антифейкових ініціатив, які базуються на історії, і багато українців, які раніше не цікавилися історією, починають нею цікавитися. От що б ви порекомендували як сутінні такі речі саме зараз транслювати українцям? Ой, українцям варто порадити не тільки багато читати хороших, гарних книжок, але й рефлексувати ту реальність, яка нас оточує. Тобто тут питання – це навіть не тільки про історичні міфи, це про наше сприйняття реальності як такої. Бо, знов-таки, от ми трошки так захопилися аналізом того, як функціонували історичні міфи, але для мене це просто один з таких своєрідних тренажерів. Тобто на історичних міфах дуже зручно вибудовувати оце от відчуття чистої ноти чи фальшивої ноти. Да? Тобто от нас весь час інформаційний простір оточує цією симфонією різних звуків. Інколи це не симфонія, інколи це какофонія. Та? Тобто, знов-таки, якщо входити в всі ці метафори музичні. І ось, наприклад, дуже часто, дуже важливо повертатися у власну нещодавню історію. Я хочу, знов-таки, нагадати от ситуацію виборів 2010 року, яка для мене є дуже важливою. Тобто я маю на увазі президентські вибори 2010 року. Я хочу нагадати, що тоді за Віктора Федоровича Януковича проголосувало 12,5 мільйонів українців. І ще раз, 12,5 мільйонів українців. І наслідки цього вибору, от ми зараз відчуваємо в повній мірі. Їх треба відрефлексувати. 12,5 мільйонів українців проголосували з Януковича на початку 2010 року. В квітні 2010 року Віктор Федорович Янукович підписує Харківські угоди, наслідком яких є те, що з Севастополя на людей, які проголосували на початку 2010 року за Януковича, тепер падають калібри, які летять із Чорноморського флоту, який там залишився, дякуючи їх особистому персональному вибору цього конкретного президента. Тобто це неприємно. Да? Усвідомлювати, що в тій ситуації, яка ставить під загрозу життя, в тому числі тебе самого, є частка твоєї відповідальності. Вочевидь, не всі 100%. Вочевидь, що ключовим злочинцем в цій всій історії є Путін. Але от треба чітко розуміти, що співвідповідальність в цій ситуації також несуть виборці Януковича. І тут виникає питання, а чому вони за нього проголосували? От я дуже часто там в своїх аудиторіях навчальних питаю слухачів, кажу, скажіть, будь ласка, хто з вас може згадати перше речення передвиборчої програми президента Януковича в 2010 році? Зазвичай згадують все, що завгодно. Там, зазвичай це якийсь зміст передвиборчих плакатів, типу «почую кожного» або щось подібного таке. Поки що жодна людина без Гугла не змогла відповісти на це питання. Я припускаю, що наша аудиторія без Гугла зараз теж не згадає, от яким було перше речення передвиборчої програми кандидата в президента Віктора Януковича. Ну от, я дивлюся в коменти. Розкрийте таємницю, тому що я так само не пам'ятаю. Ніхто не пам'ятає. А Віктор Федорович Янукович в першому реченні пообіцяв подолати помаранчеву руїну. Це була пряма цитата. Якщо ми подивимося на реальні зміни, які відбувалися після помаранчевої революції, ми дізнаємося, що економіка зростала з такими темпами,
яких не було ані до, ані після. Тобто, причому це перекладалося і от те, що відбувалося на рівні там макропоказників, там валового внутрішнього продукту ВВП, це перекладалося на доходи звичайних громадян. Інститут соціології, Академії наук кожного року майже проводить дослідження соціальний моніторинг соціальних змін. І в цьому дослідженні з року в рік ставлять одні й ті самі питання. Одне з цих питань звучить приблизно в такий спосіб: от скільки один член вашої родини в середньому на місяць витрачає на своє існування грошей. Так? І от коли люди відповідали в 2004 році, то це було $44. Ну, вони все перерахували, звичайно, в долари, бо складно, враховуючи курсові різниці, все це порівнювати одну різну кількість гривень в різну кількість часу. Ну, долар більш-менш так, трошки більш стабільна валюта, тому от вони порівнювали там в 2004 році $44 на одну людину в місяць. А в 2006 вже через 2 роки було $100. Тобто, іншими словами, доходи людей зростали більш ніж в 2 рази, більш ніж на 50% щороку. У нас ніколи не було такого зростання доходів у людей. Тобто те, що 12,5 мільйонів називали помаранчевою руїною, з перспективи мене як історика, є найбільшим зростанням доходів людей ever, починаючи від часів неоліту, від кам'яної доби. Тобто в нас ніколи країна не розвивалася швидшими економічно темпами. І тим не менше, люди вимикали свою критичність мислення. Вони не хотіли бачити всіх цих красивих графіків, які відбувалися, які можна було побачити. Не хотіли, знову-таки, намагатися рефлексувати оці всі зміни. Більш того, ми пам'ятаємо, що в той час Україна опинилася в епіцентрі інформаційної війни всіх проти всіх. І російський вплив там теж мав своє місце. Тобто, ясна справа, що Путін, коли намагався отруїти Ющенка, то він розраховував, що знов-таки класично сталінський: «Нет чоловіка, нет проблеми». Да? Тобто ми приберемо цього кандидата, в такий спосіб розчиститься поле для нашої людини, і, відповідно, от ми, якби, знов-таки, не помаранчева революція, якби, знов-таки, Ющенко не вижив, то, скоріш за все, ми жили б зараз в якомусь подібному стані до Лукашенківської Білорусі. Тобто навіть от ніякої війни за незалежність, яка зараз відбувається, не треба було б. Просто з однієї простої причини, що от знов-таки «нет чоловіка, нет проблеми», прибрали, поставили Януковича, Янукович привів в це пострадянське стойло, і на цьому вся історія закінчується. Красива оця історія. Да? Тобто, що відбувається з людьми? Люди, не рефлексуючи ті реалії, дуже часто купуються на ось ті проблеми, які ми спостерігали в ці роки, да? Тобто після 2010 року. І ось для нас сьогоднішніх дуже важливо в тому числі відрефлексувати свій оцей досвід нашої нещодавної історії для того, щоб зрозуміти в тому числі свою співвідповідальність за ті проблеми, які народжуються, в тому числі від браку критичності мислення, від оцього вміння, чи від цього невміння радше відчувати фальшиві ноти в інформаційному просторі. Рефлексія дуже хороша штука і дуже важлива, але дуже довгострокова, як правило. Я б хотіла все-таки акцентуватися, і в нас тут є запитання, я його виведу зараз на екран, власне, на яких саме, можливо, сформованих міфах Росії, які зараз недостатньо, власне, розвінчені, якщо такі, звісно, є, а я думаю, що таких ще чимало. Тобто все-таки оцей феномен 10-го року, та й не тільки, він багато про інформаційний простір і про те, що
там обговорюється в тому числі. Тому що люди не дуже хочуть іти самі шукати джерела, вони споживають те, що є в соціальних мережах, і те, що в соціальних мережах підсвічено, чи в медіа підсвічено, чи на телебаченні, воно і до рефлексії ближче, і до всього іншого. Що зараз потрібно підсвітити в інформаційному просторі, в історичних якихось чи фейках, чи акцентах, щоб люди звернули увагу, відрефлексували швидше і розвінчати, можливо, якісь міфи? Мені складно відповідати на це питання з однієї простої причини, оскільки я всередині процесу. Так? Тобто, мені видається, що колеги-історики роблять величезні зусилля для того, щоб розвінчувати ті чи інші міфи. Знов таки, ми вже згадували оцей текст Путіна, цей есей Путіна, да, знов таки, про один народ. Мені здається, що про це висловлювалися і там професор Єльського університету Тімоті Снайдер, якого я згадував, і професор Гарвардського університету Сергій Плохій, якого я згадував, і багато інших. Тобто, чи достатні ці зусилля для того, щоб зрозуміти, що ми не один народ? Да? Тобто, з моєї перспективи... Ми це відчули, ми це на своїй шкурі відчули. Мені видається, що в тому сенсі цієї критичності мислення її стало більше, можливо, завдяки образі на наших північних сусідів, бо, знов-таки, величезна кількість людей, знов-таки, за часів Ющенка, наприклад, абсолютно не критично сприймали якісь ті елементи політики пам'яті, політики історичної політики, як прийнято казати, які тоді Ющенко намагався реалізовувати. Я хочу знову-таки нагадати, що, наприклад, у 2008 році велика кількість українців реагувало радше розділено, коли їм пропонувалося відповідати на питання, чи українці вважають Голодомор геноцидом. Тобто там була ситуація 50 на 50 приблизно. Тобто 50% приблизно вважали, що так, там 47, якщо не помиляюся, на той рік, а десь до третини вважали, що ні, а ще залишок вважали, що це, вони не склали ще свої думки. Зараз я хочу нагадати, нещодавно були опубліковані в листопаді дані про 93% українців, які вважають, там є нюанси. Тобто так, 93% задекларували опитано, що Голодомор є геноцидом. Але знов-таки проблема полягає в тому, що там знов-таки порівнюють непорівняно. Тобто, умовно кажучи, там трошки відрізняється методика. Зараз ми просто відійдемо від цього питання. Для нас є важливим інше, що оці зміни, вони відбулися. Зміни ставлення відбулися. Але суспільство є досить інерційним. І не сприймало тоді правильні зміни в правильному напрямку, які були потрібно зробити. Знову-таки, згадаємо всю цю історію про те, скільки зусиль Ющенко здійснював для того, щоб говорити про Батуринську різанину. І він зараз повторює всі ці речі, він каже, ми з Путіним тоді обговорювали, я йому пропонував якусь модель покаяння з боку Російської Федерації, Путін категорично це заперечував. Тобто зараз люди починають краще розуміти Батурин після Бучі. Тобто тоді було незрозуміло, навіщо Ющенко взагалі цю тему піднімає. Для багатьох було незрозуміло. А логіка абсолютно очевидна для людей трошки іншого складу і іншого бекграунду, історичного бекграунду. Якщо якась нація не опрацювала своїх помилок минулого, якщо вони далі продовжують працювати з такими наративами, що ось це ті засоби, які вимагала та історична ситуація, якщо вони не засуджують такі дії, як, наприклад, Батуринська різанина, чи різанина Суворова на Варшавській Празі, або якісь інші подібні геноцидні прояви, то ясна справа, що оце неподолане зло зростає. Воно знову відтворюється і відтворюється, бо як суспільство не засуджує зло як зло, значить воно просто вважає, що це не є злом. Це один з тих елементів, які можна використовувати в майбутньому. Тобто, іншими словами, ми зараз опиняємося в ситуації, коли більшість
українців поступово починає переусвідомлювати і усвідомлювати те, про що українцям багато хто довгий час говорив, але знадобилося там від 12 до 17 років для того, щоб це усвідомити, від 12 до 17 років. Відповідно, не варто очікувати, що, наприклад, в інших країнах те, що ми хочемо сказати тепер цим людям, дійде швидше. Це процес. Гаразд, під закінчення задам запитання, які тут так само задавали наші слухачі, і які мене цікавить. Власне, дуже часто всім потрібен якийсь дороговказ. Яких ви 3-5 книг чи інших ресурсів можете порекомендувати по історії, щоб людина, яка раніше не цікавилася або мало цікавилася, могла швидше війти в контекст, прорефлексувати ці важливі речі, про які ви говорили? Ну, неможливо. Неможливо сказати, от ці 3 книжки ти прочитав, і ти став розумним, і ти вже розумієш, що треба далі робити. З чого почати? Таких книжок не існує. Ну, знов-таки, ми в 2010 році створили сайт «Історична правда». Там зараз тисячі різних публікацій, більш чи менш популярною мовою написані, але переважно популярною. Величезна кількість цих публікацій раніше, вони зачіпають теми, які раніше там не висвітлювалися взагалі докладно. Тобто ми дуже часто відкривали просто українцям очі на якісь такі речі, які просто були невідомі. Да? От, наприклад, існує такий міф, да, що гасло «Слава Україні» придумав Степан Бандера. Це міф. Це зробили харківські студенти технологічного інституту ще наприкінці 19 століття. Це гасло стає популярнішим під час Української революції 1917, 18, 21 років. І далі воно вже потрапляє в обіг і так далі. От у нас на «Історичній правді» є публікація окрема Юрія Юзича, відомого дослідника, де він докладно розбирає історію цього конкретного гасла. Тобто, от це така історія, яка просто деміфологізує і російські міфи про ці гасла, і польські міфи про ці гасла. Тобто, в інший спосіб дозволяє передивитися на всі ці наративи, які звучать як з півночі, так і з заходу про подібні речі. Інше ми можемо наводити, це моя особиста публікація, тобто в 2015 році я опублікував велику статтю про перше проголошення української незалежності в 20 столітті, про четвертий універсал Центральної Ради Української Народної Республіки. Мене страшенно здивувало, що до 2015 року в нас не було жодної популярної публікації, яка просто розповідала, от як це відбувалося, в яких обставинах, що в цей день писали газети. От просто починаючи такий репортаж з минулого. Ну, тепер така публікація є. Тобто таких публікацій у нас, я скажу, тисячі і тисячі сьогодні. За цей час, поки ми працювали над цим проєктом. Інший приклад – це знов-таки оцей фільм «Колапс», як українці зруйнували імперію зла, який ми зробили в минулому році до 30-ліття нашої незалежності, тут, нашу шпільну. Тобто в нас є величезна кількість міфів про те, що, наприклад, українцям ця незалежність на голову впала як сніг. Ну, це абсолютна маячня. Це міф. Тобто достатньо подивитися, скільки різних сценаріїв могло спрацювати альтернативних в день, коли ця незалежність проголошувалася, щоб зрозуміти, що це був насправді фантастичний досвід. З одного боку єднання, з іншого боку філігранна робота кількох людей в сесійній залі, включно з Кравчуком, якого багато хто недолюблює, недооцінює. Але от в цей день він був на своєму місці. В цей день так само був Дмитро Васильович Павличко на своєму місці. Так само Ігор Рафаїлович Юхновський на своєму місці. І багато інших людей, які, власне, дозволили цю ситуацію, що називається, між крапельками провести. І ось таких прикладів можна, знов-таки, величезну кількість наводити, бо цей серіал, він якраз ламає оці всі міфи, наприклад, про те, що Радянський Союз там можна було сохранити, знов-таки, це улюблена теза Горбачова після розпаду Радянського Союзу,
Ні, ми там спеціально цілу серію розбираємо, як економічні процеси, просто Союз, що відбувалося, чому він довше існувати вже просто фізично не міг. Окрема проблема – це ті національні рухи, ті суспільні рухи, які відбуваються в цей час. Це 5-та серія. І ось, тобто ми намагалися в кожній серії зламати якийсь з міфів. Там не всі міфи однаково приємні. Наприклад, для нашої націонал-демократичного середовища часів там Народної ради, опозиційної антикомуністичної фракції в Верховній Раді першого скликання, ну от знов-таки багато хто стверджував, що там їх ось мали там прийти і заарештувати. Існували цілі списки тих, хто мав бути заарештований в перші дні. Таких списків складено не було. Тобто в ГКЧП в них були розмови про те, що треба заарештувати там 80 людей, і Павлов, прем'єр-міністр, сказав, мало, треба не менше 1000. Це відбувається напередодні ГКЧП. Тобто, іншими словами, таких списків не було. Хоча багато хто до сьогоднішнього дня переконаний, і йому там, що ти ж дивись, ти якраз був одним з тих, кого мали заарештувати в першу чергу. Тобто, іншими словами, ось чим більше ми відкриваємо для себе наше минуле, тим менше міфів ми споживаємо, і тим більш опірними на міфи, на ці фальшиві ноти історії ми стаємо. Олександра, я вас слухаю і розумію, наскільки українцям зараз потрібен такий же самий серіал, як «Колапс», тільки про нульові і десяті, щоб в вашому короткому і зрозумілому стилі прослідкувати ось ці всі причинно-наслідкові зв'язки. Тому що я думаю, що це буде дуже така правильна підказка правильної рефлексії для людей, тому що ці питання, що читати і так далі, вони дійсно звучать для вас, як для фахівця, дивно. Але для більшості всі намагаються знайти те, щоб в цьому всьому морі розібратися, тому що це вкрай важливий цей дороговказ. В нас на «Історичній правді» є такий силабус, тобто список літератури, який Вахтанг Кіпіані, шеф-редактор нашого проєкту, створив до, знов-таки, однієї з річниць незалежності. Тобто 100 книжок незалежності, оце 100 книжок, насправді 101, необхідно прочитати для того, щоб трошки орієнтуватися. 101 історична, яку треба прочитати для того, щоб хоч трошки орієнтуватися в тому, що в українській історії відбувалося за попередні 1000 років. Тобто треба сказати, що, вочевидь, не всі, можливо, подужують з них доволі такі грубі книжки. Знову-таки згадати ту ж справу Василя Стуса, то ця книжка, яка вийшла в бібліотеці «Історичної правди» у видавництві «Віват». Це такий великий том, більшість документів з якого це документи справи Стуса. І такі книжки важко читати. Але водночас там є величезна кількість, яку треба читати, яку легко спожити і відрефлексувати як слід. Рефлексія – це у нас ключова тема сьогоднішньої розмови. Що ж, будемо закінчувати. Я безмежно вам вдячна за цю розмову. Вона дійсно, як мінімум, мене дуже надихнула на те, щоб спрощувати і ще більше розказувати причинно-наслідкові зв'язки, наскільки це важливо. Дякую вам за інформацію, дякую вам за час. Нагадаю, що з нами був Олександр Зінченко. Це і історик, і публіцист, і телеведучий, і автор чудового документального фільму «Колапс» про незалежність, який дуже рекомендую всім послухати, подивитися, не послухати, подивитися. Будемо прощатися. Я на закінчення хочу подякувати всім нашим чудовим партнерам і Посольству Сполучених Штатів в Україні, і Українській бібліотечній асоціації, і платформі «Аналізуй», і Ірині Славінській, яка з нами була і задавала запитання на початку, і, звісно, Едкемпу. Ще раз дякую, пане Олександре, дякую глядачам, які були і слухачам зараз, і тим, хто буде дивитися нас в записі. Ось гарного всім дня і спокійного всім дня. Дякую ще раз. Дякую за запрошення. Дякую дуже.